Показую один із найцікавіших будинків у Коломиї. І вартість цього стильного будинку 128 тисяч доларів. І це без жодних додаткових витрат. Якщо ви шукаєте сучасний будинок для своєї сім'ї, то зверніть увагу саме на цей варіант. 2 поверхи, 4 кімнати, простора кухня, 2 санвузли та всі підведені комунікації. Будинок новозбудований з утепленим фасадом і металочерепицею. За бажанням власник може виконати ремонт під ключ. Також розглядається обмін на квартиру з доплатою або часткове розтермінування. Знаходиться у хорошому районі Карпатської. Телефонуйте, щоб домовитись про перегляд, а краще заходьте в агентство нерухомості Ріо. У нас ще є схожі пропозиції.